Привіт, мої хороші. Ну що, сьогодні збираємо полуницю. Вже трішечки тут зібрала. І буду закривати компоти. Бажаю вам гарного перегляду, гарного дня та мирного неба. Дякую вам за те, що ви зі мною. Так, мої хороші баночки, я помила 2-3-літрові баночки, взяла кришечки, тут в мене полуниця і отакий стакан, цукор такий стакан я додаю. В цій тарілочці я ділю полуницю, щоб в мене вийшло дві таких виходить, якраз це на одну баночку така тарілочка, як сказати, для супу, скільки, ну пів-літри, мабуть, сюди влазить. Зараз я кришечки відкрию, беру дві. І в кип'ячій воді їх трішки проварюю, стерилізую баночки і через фільтр ціжу водичку також уже заливати наш компот. Зроблю бурю, тобі моя сила, лиш тобою кайфую. Немає часу розкидатись душою. Моя є для тебе, хай світить зорою. Стань моїм вітром, я зроблю бурю. Тобі моя сила, лиш тобою кайфую. Немає часу розкидатись душою. Моя є для тебе, хай світить зорою. Твоя душа світила мені з самого початку. Змінила мої цінності, поставила початку. На гаркуші паперу мого нового життя. Довкола білиш моя ціль, це ти і я. Багато бруду бачив я і пережив. Старе життя, зелений змій, його душив. По факту я Геракл, бро, я переміг. Я рухаюсь так сильно, щоб подумати не міг. Стань моїм вітром, я зроблю бурю. Тобі моя сила, лиш тобою кайфую. Немає часу розкидатись душою. Моя є для тебе, хай світить зорою. Стань моїм вітром, я зроблю бурю. Тобі моя сила, лиш тобою кайфую. Немає часу розкидатись душою. Моя є для тебе, хай світить зорою. Скільки те ми вже говорили, скільки пережили із музикою.
словами. Твоя музика і те, ти танцює зі мною. Скільки тем ми вже обговорили, скільки пережили з музикою.